9 ранку на Хмельницькому майдані Незалежності розпочалась реєстрація учасників. Серед забігів – напівмарафон. Ми даємо їм номер, за яким вони будуть бігти, там прикріплений чіп, щоб можна було слідкувати, скільки часу вони пробігли, щоб їм було так зручніше. І видаємо посвідчення за те, що вони прийняли участь у нашому забігі. Напівмарафон, а це 21 кілометр, сьогодні біжить учасниця з Києва Вікторія Чайка. Дівчина каже, на її рахунку більше 20 забігів. В Хмельницькому вперше приймаю участь у півмарафонах, не вперше, я систематично півмарафон-марафон бігаю, тому це для мене не перша дистанція. Якщо я планую бігти марафон, то це по два тренування в день, або одна довга тренування, тобто це півтори години, десь дві години в день. Цьогоріч у Хмельницькому відбувається забіг «Ветеранська десятка». Участь беруть ветерани АТО та Операції об'єднаних сил. Юрій Каламбат зі Львова у 2014 році пішов добровольцем на Схід. Пройшов Іловайський котел. До забігу у Хмельницькому готувався ретельно. Другий рік підряд я беру участь в такому забігу. Ну, що можу сказати? Можу сказати, це, як можна сказати, один із видів реабілітації, який після поранення, так як в 2014 році, виходить з Іловайського котла, отримав значні, незначні поранення, контузії. Ось. Ну, зараз реабілітуємося таким видом, як біг. Готується бігти дистанцію у 10 кілометрів і учасник бойових дій на Донбасі Олександр Дарморос. Через поранення в 2015 році став незрячим. Чоловіком путували ногу. Перший після поранення Олександр Дарморос участь у забігу взяв в марафоні морської піхоти у Вашингтоні. Для мене тоді складно було пройти кілометр, а не те, що там його пробігти, тим паче 10. У мене з'явилася ціль, почалося тренування і була мета. Коли повернувся в Україну, були операції, але попри все потрошки продовжував тренування. Участь у ветеранській десятці бере військовослужбовець зі Сполучених Штатів Америки Джордан Чартерс. Чоловік 8 років служив у морській піхоті. До України прибув, аби допомогти нашим ветеранам проходити реабілітацію. Helping Ukrainian veterans through rehabilitation, в питаннях реабілітації, teaching English, вивчення англійської мови. Trying to work with veterans groups all around Ukraine. Ми намагаємося працювати з усіма ветеранськими організаціями в Україні. So we can help veterans that are wounded, that have PTSD. Особливо з тими, хто мають поранення, because мають посттравматичний стресовий розлад. Right? Сьогодні участь у ветеранській десятці взяло 50 військовослужбовців, у напівмарафоні – 130 учасників, розповідає заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, за кожну дистанцію передбачена грошова винагорода. На півмарафоні перше місце – 10 тисяч, друге – 8 тисяч, третє – 6, відповідно 4 і 2. Четверте-п'яте місце. На всіх інших дистанціях це подарунки від партнерів заходу. Але всі наші подарунки покликані на те, щоб все-таки наші мешканці продовжували займатися активним, здоровим, спортивним способом життя. За словами Наталі Томусяк, ветеранська десятка в Хмельницькому – відбірковий етап до забігу морської піхоти, який відбудеться у Вашингтоні. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.